Дивіться у сьогоднішньому випуску тижня «Енерго». Винагорода за ощадливість. Держава заохочуватиме ощадливих споживачів гривнею. Сьогодні понад 7 мільйонів українських сімей отримують від держави грошову дотацію на відшкодування вартості комунальних послуг, тобто фактично більше половини населення нашої держави. Хтось із них навчився жорстко заощаджувати енергоресурси. Відтак, на кінець опалювального сезону дехто не використовує всієї суми призначеної субсидії. З кінця минулого року, а саме з 23 серпня 2016 року, уряд прийняв постанову номер 534, постанову Кабінету міністрів, якою передбачається повернення в державний бюджет невикористаних сум субсидій. Тобто, таким чином, якщо в нас по факту на кінець опалювального сезону 2016-2017 років сума субсидій, яка виділялась на особовий рахунок для окремого споживача, перевищує фактичну вартість спожитих послуг, наприклад, ми говоримо за електроенергію, то невикористана сума субсидій буде повернена в державний бюджет. Використати всі дотаційні кошти або спробувати їх заощадити кожен вирішує для себе сам. Але щоб стимулювати в людях ощадливість, держава передбачила часткове повернення їм невикористаних субсидійних коштів. Наприкінці квітня цього року уряд прийняв постанову номер 300, якою також передбачено повернення частини невикористаних коштів субсидій безпосередньо населенню, безпосередньо споживачам, які за опалювальний період змогли зекономити кошти. Варто зазначити, що таке повернення передбачене в сумі, яка не перевищує 150 кВт-годин електроенергії. Це на сьогодні складає приблизно 170 гривень. І повернення таких коштів буде відбуватись через відділення Укрпошти або безпосередньо територіальним підрозділом соціального захисту на банківські рахунки таких споживачів. І повернення таких коштів буде відбуватись для тих осіб і тих громадян, для яких, в яких електроенергія використовувалася на електроопалення. Повернення коштів відбуватиметься упродовж усього літа з 1 червня по 1 вересня на підставі відповідної заяви споживача. На підставі актів звірок, які разом з нами узгоджуються і укладаються з відповідним територіальним підрозділом соціального захисту. Сьогодні в нас з відповідними територіальними підрозділами соціального захисту ведуться роботи по складанню списків і визначенню сум повернення таких коштів. Наразі відбувається формування списків споживачів, яким мають повернути кошти, а також уточнюються деякі законодавчі нюанси. Та вже найближчими днями процес буде запущено в дію. Відповідно до постанови номер 300, для того, щоб було повернення таких коштів, людині потрібно просто з відповідною заявою. Бланк цієї заяви є в кожному територіальному підрозділі соціального захисту. Просто написати заяву. Вже в цьому управлінні соціального захисту переглядають особовий рахунок цієї людини і визначають про наявність таких коштів. Слід зауважити, що часткове повернення невикористаних коштів передбачено не для всіх споживачів електроенергії, а лише для тих, хто використовує її для опалення приміщення. Останнім часом чисельність таких невпинно зростає. В принципі, ми абсолютно лояльно і нормально відносимося і сприяємо для того, щоб кількість людей якомога більше переходила на електроопалення. І запроваджуємо двохзонний облік, і відповідно до рішень Національної комісії здійснюється безкоштовна параметризація приладів обліку. Тобто створюємо всі умови для того, щоб населення максимально більше переходило на електроопалення і більше споживало електроенергії в нічний час. Так як вона у нас два рази по зонному обліку, вона у нас два рази дешевша. Тим більше, що ми знаємо, що тенденція все-таки йде до подорожчання газу.
інформації про подорожчання електроенергії для населення в найближчий період в нас такої нема. Тому, як на мою думку, то електроенергія для електроопалення вона дешевша. Ну, а якщо встановити зонний облік, то відповідно вартість електроенергії вночі зменшиться вдвічі. Тобто, ну, це достатньо вигідно. Крім того, Олег Іванюк ще раз нагадав, яким чином відбувається нарахування вартості спожитої електроенергії. Адже наприкінці минулого року також було дещо змінено цю процедуру. Якщо людина передала покази свого розрахункового засобу обліку наприкінці місяця або в перші три робочі дні наступного місяця, ці показники ми приймаємо як реальні показники і по них робимо нарахування. Якщо людина передала покази в інші дні, крім за два робочі дні до кінця місяця, наприклад, якщо ми говоримо про травень, от, якщо, наприклад, людина передала 23-го числа покази, ми до цих показів будемо додавати до кінця місяця в нас ще 8 робочих днів. Ми порахуємо середньодобове споживання цієї людини. І от до показів на 23 травня ми додамо ще середнє споживання за цих 8 робочих днів. Отже, щоб уникнути непорозумінь і високої напруги у стосунках з енергетиками, варто передавати покази лічильника у визначений законом 5-денний термін. Передати покази можна через особистий кабінет. Я думаю, що зараз інтернет – це вже не розкіш, а це, ну, загальне таке доступне благо в якому домогосподарстві. В будь-якому домогосподарстві є людина, в якої є банківський рахунок, де або зарплата, або пенсія нараховується. Тому через зареєструвавшись в особистому кабінеті, людина може абсолютно спокійно передати особисті показники особистого лічильника і зразу ж, не виходячи з дому, сплатити. Тобто не стоячи в чергах в банківських відділеннях, чи в касах, чи в термінал. Через функцію особистого кабінету це зробити набагато простіше. Ще одна перевага такого способу – відсутність комісійних зборів за кожну платіжку. Тобто в інтернет-банкінгу ви це можете зробити без будь-яких накруток і за будь-якої пори доби. До речі, і кол-центр «Хмельницькобленерго», який також приймає дані про спожиту енергію, теж працює цілодобово. Всі запитання, зауваження, які також можна подати через особистий кабінет, майже в режимі онлайн обробляються і надаються якісь відповіді, зауваження, пропозиції. Тобто, ну, максимально комфортно, як на наш погляд, і погляд тих споживачів, які вже зареєстровані і користуються особистим кабінетом. Дивіться далі в передачі. Випереджають, але наздогнати ще можемо, як наших поляків досвід переймали. Наприкінці травня місяця делегацію з представників керівництва Міністерства енергетики та вугільної промисловості підприємств енергетичної галузі здійснився робочий візит до диспетчерського центру найбільшого дистриб'ютора електроенергії в Польщі. Рівень досвіду у сфері оптимізації та управління енергопостачанням є вкрай важливий для мереж України. Ну, в цьому ми мали можливість переконатися, ознайомившися з основними методами та технологіями, якими нам були представлені головою дистриб'юції Таурон Робертом Засіною. Йшлося про останні тенденції, які відбувалися протягом останніх років в даній сфері. Диспетчерська, як було дуже цікаво перекладено технічним перекладачем, це служба обслуговування рухом потужності. Система управління майном мають знати всі працівники тої компанії, підприємства, які працюють в цій сфері. Мають знати, яким чином зроблено, де зроблено і де найближчий період має бути зроблено. Від вимірених пристроїв клієнтів побудована єдина система, яка є центральною базою вимірювальних даних. Вона є відповідним ключом, а лічильник, відповідно, є її основою. Розумне вимірювання смарт Польщі вражає, але
Незважаючи на все хороше і прогресивне, побачене нами, змушений констатувати той факт, що тільки 400 тисяч абонентів при 5 мільйонах забезпечені розумними лічильниками. Мережі хоч і розбудовані, але необхідні кошти, так як рівень заміни є досить значний. Девізом даної компанії є безвідмовність, якість і безпека. В них на законодавчому рівні передбачено і в більшості випадків запроваджена робота під напругою. Моніторинг електричних мереж здійснюється в більшості випадків застосуванням гелікоптера. 50% мереж 110 кВт покривається повністю тепловізійною геопросторовою картиною мережі, яка здійснюється з гелікоптера. Решта огляду проводиться традиційним способом. Мережі низької напруги 15-10 кВт, 0,4 кВт також попадають під діагностику, але кількість оглядів з допомогою гелікоптера зменшується або розтягується на 3 періоди. Тобто за 3 роки повний цикл огляду мереж додатково до верхового здійснюється з гелікоптера. Кредо компанії Tauron – це бути найбільш ефективною командою. Нам, українським енергетикам, є на що звернути увагу, яким чином вносити свої пропозиції стосовно поліпшення експлуатації наших існуючих мереж. Далі в сьогоднішньому випуску. І повчилися, і позмагалися, і відчули на собі подільську гостинність. Лікувально-оздоровчий комплекс «Яблуневий сад», який є власністю ПАТ «Хмельницькобленерго», нещодавно гостинно приймав слухачів курсу підвищення кваліфікації диспетчерів диспетчерських служб електроенергетичних систем. Працівники Національної енергокомпанії «Укренерго», регіональних енергосистем, що входять до об'єднаної енергосистеми України, упродовж кількох днів обмінювалися передовим досвідом, удосконалювали свої знання і навички під час лекцій, семінарів та тренінгів. Тим паче, що для цього були створені як найкращі умови. У вільний від занять час диспетчери мали змогу насолодитися чистим повітрям, затишком та навіть позмагатися у деяких видах спорту на сучасному стадіоні Яблуневого саду. Ми вам дуже завдячуємо за організацію. Проводили тут змагання професійні, були організовані класні кімнати, були зали організовані проекторами, всіма необхідними засобами для проведення цих змагань професійних. Ці змагання направлені на те, щоб ми обмінювалися досвідом між диспетчерами різних енергосистем. Спортивні змагання проводилися на класно облаштованих спортивних майданчиках. Були м'ячі, були ворота, були і тренера, були судді. Дуже вам дякуємо за все. Сподіваємося, що ми побачимось на ваших краєвидах, на ваших місцях ще неоднократно. Шановні подоляни, прагнучи організаційного вдосконалення та дбаючи про гармонійний розвиток електромереж області, ПАТ «Хмельницькобленерго» оголошує про створення власної бази дієвого кадрового резерву товариства. Якщо ви бажаєте пов'язати своє життя з енергетикою, запрошуємо вас пройти співбесіду для ймовірного подальшого працевлаштування за фаховими напрямками – енергетика, менеджмент організацій, бухгалтерський облік та аналіз господарської діяльності, правознавство. Телефони для довідок 78 78 12, 78 78 10. Завжди раді вашому візиту.